Поки в Україні кількість хворих на грип та гострі респіраторні інфекції поступово збільшується, на Рівненщині ця статистика, кажуть медики, іде на спад. Адже останнім часом лікарі фіксували менше звернень пацієнтів про допомогу, порівняно із попереднім тижнем. А це вказує на те, що до піку захворюваності ще далеко. Нас за минулий тиждень на гострі респіраторні інфекції захворіли в області 5410 осіб. Серед них 72% – це діти. І було госпіталізовано впродовж тижня 130 хворих, із них 89 дітей. Якщо порівняти з попереднім тижнем, то кількість хворих знизилась. Але це, в принципі, традиційно, тому що у нас, ви знаєте, що були канікули шкільні, менше зверталися за медичною допомогою, тому така ситуація. Вже за цей тиждень ми побачимо, яка реальна картина, то тоді вже будемо говорити. Я думаю, що вона однозначно збільшиться кількість хворих. Аби уникнути ускладнень від грипу та гострих респіраторних інфекцій, лікарі радять уже зміцнювати свій імунітет. Та додають, найкращий спосіб протистояти захворюванню – це вакцинація, яку у кожній лікарні Рівного роблять безкоштовно. Пацієнт купує лише саму вакцину. Необхідно нагадати, що зараз можливо всім щепитись від грипу, який обов'язково буде. Пік сезону буде приблизно лютий місяць по грипу. Тому зараз практично в кожній аптеці є вакцини. Є вакцини корейські, є вакцини пастирівські, французькі. Втім, попри можливість отримати щеплення від грипу, лікарі радять також приймати імуномодулюючі препарати, які можна без проблем придбати у кожній аптеці міста. Крім того, додають, багато вітамінів міститься і у домашніх овочах та фруктах, які необхідно споживати ще перед початком виникнення захворюваності. Рівняни ж про ці продукти знають та кажуть, вживають регулярно. Цибуля, часник. Там чаї, малинка, мед, таблетки, звісно. Цьогоріч в Україні, кажуть вірусологи, циркулюватиме три штами грипу, уже добре знайомий – свинячий грип або ж Мічиган, H3N2 Сінгапур та вірус типу Б Колорадо, які, зазначають фахівці, активно почнуть проявляти себе наприкінці листопада, а пік епідемії очікують уже у січні. Тож, аби не підхопити небезпечну інфекцію, лікарі радять дотримуватись кількох простих загальноприйнятих правил гігієни. Період значної захворюваності, провітрювати кімнату, частіше мити руки, менше бувати в скупченнях людей, так, більше гуляти на свіжому повітрі, провітрювати кімнату, щоб, особливо це стосується маленьких діток, щоб вологість у кімнаті була достатньою, щоб не виникав кашель, бо віруси, власне, грипу, різні респіраторні віруси більш сприятливі до сухої оболонки очей, слизової носа, трахеї та бронхів. Найбільш сприятливими до виникнення простудних захворювань, зазначають фахівці, є люди з ішемічною хворобою серця, бронхіальною астмою та хворі, що приймають препарати, які пригнічують імунітет. Тому цим людям, а ще дітям та вагітним, потрібно бути особливо обережними у піки виникнення захворюваності, аби не захворіти. А якщо перші ознаки хвороби дали про себе знати, поява високої температури, кашель, ломота у тілі та головний біль, негайно звертатися до лікаря. Ольга Мосійчук, Михайло Кушнерчук. У ритмі подій.